Найбільше, найсильніше того бажання здійснюється швидше. Ну, звісно, бажання має бути про здоров'я.
Тому бажання всі нагадали? А руки всі наготували? Руки наготували? Поставили сумочки перед собою. Ну що, там слідку, щоб відкривали? Прийшли! Що маючи вдома такого домашнього лікаря, ви дійсно перестанете ходити по лікарях. Тому що матимете вдома всі можливості себе та свою сім'ю зробити здоровими. Так чи ні? Тому давайте ми ще раз поаплодуємо нашим щасливчикам. І що ми скажемо? То прилакс. Я забираю. Вітаю! Ви оплески собі подарували, так? Ну, а зараз я вас всіх запрошу на найкраще в світі обладнання для оздоровлення очей на нову АЙ.